Отримати якісну вищу освіту європейського рівня без зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні така можливість є у всіх випускників 9 та 11 класів, які вступають на навчання до юридичного коледжу, а потім автоматично стають студентами одразу 3-го курсу Одеської академії. Вступна кампанія триватиме до 13 липня. Коледж здійснює підготовку за спеціальністю право та приймає абітурієнтів на основі свідоцтва про базову середню освіту 9 класів з результатами диктанту з української мови та іспиту з основ правознавства. Випускники ж 11 класів можуть вступити одразу на 3-й курс юрколеджу, якщо мають 2 сертифікати ЗНО з української мови та літератури 2-го предмету – математика, історія України або іноземна мова на вибір з результатом не менше 100 балів. Таким чином, навіть якщо абітурієнт не здав один з предметів ЗНО або ж не набрав необхідну кількість балів, він не втрачає можливість вступити до університету та здобути вищу освіту. Стартовала вступительная кампания в колледже, и, конечно, я всех приглашаю поступать в колледж Национального университета Одесская юридическая академия. Почему? Потому что это дает огромное количество преимуществ. Во-первых, это ранняя профессиональная ориентация, где вы можете получить высококачественное образование. Но самое главное, что вы можете получить высшее образование без ЗНО. Соответственно, вы поступаете на базе 9 классов, можете поступить в наш колледж. Розуміючи, наскільки важливою є рання профорієнтація випускників шкіл, президент Одеської академії Сергій Ківалов доклав максимум зусиль для збереження коледжної освіти в нашій країні. Президент университета Сергей Васильевич Кивалов, будучи народным депутатом, всячески приветствовал, а самое главное, сохранил колледжную систему образования, когда ее хотели отменить, но, слава богу, она продлена, и сегодня колледжи, колледж Международного гуманитарного университета, колледж Национального университета, Одесская юридическая академия насчитывает огромное количество студентов и, конечно же, наполняет новыми лицами, новой кровью наш вуз. Після закінчення коледжу випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра державного зразка, який дає право не лише продовжити навчання, а й вже працювати за обраною спеціальністю. Мені дуже подобається право. От мене батьки, мама адвокат, папа прокурор. Тобто я з дитинства розумію, що взагалі це себе представляє. От, і якби це моя мечта поступити в юридичний коледж. А какие предметы готовила на карантине и как вообще готовилась? Готовила право и украинский. Украинский писала много диктантов, и право, устные какие-то темы проходила вот так. Большую сыграла роль подготовительные курсы в колледже. Они дали стартовую базу для того, чтобы потом в дальнейшем можно было дома самостоятельно заниматься. Мне даже очень много рассказывали, то, что это очень хорошее заведение, то, что много чего хорошего научит. Очень квалифицированные преподаватели, и поэтому мы выбрали это заведение. Это после какого класса вы поступили? После 9 класса. После 9? Как проходило окончание учебного года, учитывая карантин? Как на самоизоляцию занимались? На самоизоляции, ну, ничего, немного были трудности, но, в принципе, с горем пополам закончили. Ну, несмотря не было ДПА, все равно результат был налицо, то, что действительно, вот даже на дистанционном обучении некоторые подтянулись, и результаты те же были налицо, что и в первом семестре. У приймальній комісії ті, хто вже подає документи до вступу на магістратуру Держслужби Одеської академії. Ольга Ігнатова працює в місцевих органах самоврядування начальником відділу інформаційно-правової кадрової роботи. Вирішила вступити на 5-й курс з метою розвиватись та підвищувати свою кваліфікацію. Чому вирішили ще на магістратуру сюди поступити? Що це дасть? На сьогоднішній день це движення, продвіження своєї кар'єри. Тобто на сьогоднішній день дуже увеличуються требування к государственним служащим і служащим органам місцевого самоуправління. Міняються кваліфікаційні требування к должностям і к кандидатам на должності більш високі. І, відповідно, одне із требувань на сьогоднішній день є наличие образування публічного управління адміністрування. Тобто це те, що дає движение каждому государственному служащему, независимо от какой должности он занимает, то есть будь то главный специалист, начальник отдела, ну и так далее. Нагадаємо, абітурієнт повинен мати при собі заяву, документи про базову загальну середню освіту або базову середню освіту, 6 фотокарток 3×4, копію паспорту та ідентифікаційний код. Крім того, при Одеській академії працює консультаційний центр безкоштовної допомоги абітурієнтам, який надає допомогу випускникам 9 та 11 класів протягом усієї вступної кампанії. Центр працює за адресою вулиця Академічна, 2, на першому поверсі на базі приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9 години ранку до 6 вечора, або звертайтеся за номером 719 88 00.